Добрий вечір усім. Привітання, Топа. Привітання, Топа. Це хто кричить? Гэта я, Рися. І не кричу я, а говорю звичайним голосом. Добрий вечір. Рмау. Рмау. Що я таке говорю? Привітання. Гэта кошки з усім мене збили з панталику. По-перше, я Рися. Кошки – мої свояки, але я іншая. Ужо зрозумів. Не перепиняй мене, калі ласка. По-другое, чому ти ляжиш? Хочу і ляжу. Хіба нельга? Ти мене сам запросив казки послухать. Я прийшла, а ти спіш. Ти не сплю я. Я навіть во книжку підрихтував. Розгорну на потрібній сторонці. Рмау, малайчина. Давай читати. А може ти? Топа, у тебе ж такий гучний голос. Я сьогодні спробував читати казки, навіть енциклопедію. Але як я тільки починаю, одразу жадання зникає. Во, і очі заплющуються. А гэта чому? Не ведаю. Не хочеться і все. І тобі не цікаво, чим казка скончиться? Цікаво? Тільки читати її не хочеться. І давно з тобою таке робиться? Сьогодні здарилося. Дивно. А раней такого не було? Ти ні. А з тобою? Не було такого. Ну, тоді. О, тоді ти її читай, а я послухаю. Ну, добре. А ось читати мені самой не хочеться. Зусім не читається. Напевно, со мною тоє, що і з тобою. Ти не ведаєш, а може гэта небезпечно? Сподіваюся, що ні. А на тебе так само лянота навалилася? Отримлюється, що так. Ой-ой-ой-ой-ой. І що ж тепер робить? Та нічого. Будемо чекати того, у кого ляноти нема. Як ти здорово придумала. Я ж розумниця Рися. Рмау. Ой, добрий вечір, деточки, моя любая кветочка. Ой, привітання, дядулечка. Добрый вечер. Добрый. Мау, почитайте нам казку. Я? Ой, я планував отпочить трошки. Сам хотел казку послухать. А, и мы так само. О. Только на нас лянота налетела. Ну ничего не хочется робить. Я прибирать попочек думала, але мне расхотелось. А я обещал Рысе казку почитать. Однако такая лянота напала. Ой-ой-ой-ой. И что нам робить? Ой, у вас лянота. Моим деточкам-кветочкам ничего не хочется робить. Зусім не хочется. И у меня ж такое. Вот за что не возьмусь, все с рук валится. Зусім няма жадання справы робить. Вот так вот. А казки нам почитать? У вас есть жадання? Не, не жадаю читать. А ось послухать, вот рад. Рися, а ты? И я. Читать няма охоты, а слухать вельми жадаю. Ай-яй-яй, доведется чакать, покуль наша лянота пройдзе. И долго так чакать? Это як пожадая сама лянота. Можа день, а можа и два, и три. Ось. И мы без казки застанемся. Ну, отрымливается, что так. И что ж робить? Почакаем, можа прийдзе той, у кого няма ляноты, нам казку почитать. Ось так. О. Чакаем. Послухайте, напевно, ва усіх сьогодні лянота. Ніхто не хоче прийти і почитати нам казку. Значиться, сьогодні будемо без судовної казки. Так, покуль у нашим покої живе лянота, ми застанемся без казок. Ні, так справа не пойде. А що? Ну, треба ніяк эту ляноту вигнать з покою. Ага. За її так сумно у нас стало. Ага. Зусім не весело. Рмау,
Дедуля Добродей, вы же все ведаете. Подскажите, что робить? Нам гэты сумный пакольчик зусім не падабаецца. Ага, давайте паспрабуем. Спачатку возьмем сябе ў рукі. А ў лапы таксама можна? Абавязкова. Цяпер разгорнем кніжку і пачнём чытаць казку. А хто з нас? Разам? Не-не-не, разам не вельмі зручна. Давайте по чарте. А я еще лепш. Выберем персонажей и будем читать за их. Ага, а я могу читать за автора. Итак, жили-были. А я почитала бы за принцессу. Ти кто там головная героиня? Головный у касцы принц. Моим голосом ее не будет говорить. Ой, дивная. Не уже на ляноту и не хочется? Вы уже забылися? А? И сапраўды, нам вельми захотелось почитать казку таким веселым способом. Да не только казку читать. Нават звычайную справу можно робить по-новому. Тады и настрой яе робить з'явится. И лянота сама собой пройдет. Вот, лечите, что свою ляноту мы просто перехитрили. Ой, и позяхать уже не хочется. Все такое цікавое навока. Ага, а нашим маленьким глядачам зараз вельми цікаво поглядеть мультфильм. Куфырок шаровный, коли ласка, перенеси указку. А мне захотелось еще несколько казок прочитать. Так выразно, пригоже. Во, и не лянуешься уже. Зусім не. Такая энергия з'явилась. Пропоную завтра запросить наших маленьких сябров и почитать им цікавые казки. А сегодня, мои дороженькие, час рыхтоваться до отпочинку. Только не забудьтеся помыть тварики и почистите зубки. Казочных усім снов! И доброй ночи! Вочки закрываются, сны казки починаются. Долгий день, теплый день, отплывая за облоки. Синий тень, сонный тень, ползая в кут далекий, сбегли зайки все в ряды, смолкли птушек на носы, и буслы в гнездо схавали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, ваша ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, бачаня ты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все. Машины в гаражи, ты так сама, каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засыпай.